Козак System, наші хлопці для вас і заспівають. Люди, ти так. А ми ще повоюємо, потанцюємо. Ти метало сіли наші рани. Бо ми люди, титани. Я коли запитаю у тебе, ти скіруєш усім там на небі, щоб нас не покликав тобою, щоб ми вже не сплатили ми долю. Якщо дуже сильно подобається, що ми робимо, то ви поаплодуєте так, що просто хочете, щоб там бруківка вистачило. Добре? Готові? 3-4. Добре. Прекрасно. Друзі, наступна композиція, я впевнений, що максимально відома всім, але, можливо, хтось з вас знає, що вона дуже древня, вона дуже стара. Вона ще написана віршем в 1962 році, написав Микола Петренко. Як кажуть, всі відомі гарні пісні, шлягери, вони народжуються в присутності жінки або через неї. Він сидів, його малювала в той момент художниця, йому портрет, і каже, що ти такий сумний сидиш, напиши мені ліпший вірш. Він написав вірш, пішов після того з тим віршем до геніального композитора Мирослава Скорика, і вони написали цю пісню, цю мелодію. Пізніше, знову ж таки, Богдан Весловський зробив її на свій манер, але...